Кордоні з Кримом знову проблеми. У представників окупаційної влади вже вкотре щось вийшло з ладу на пункті пропуску. Тож проїхати на півострів, зокрема через Чонгар, справа не з легких. А для українців, які їдуть на відпочинок, взагалі неможливо, людей просто завертають. Із Чонгару Олена Сєбєлєва. Доброго дня. Погранична служба України. Куди направляєтесь? Там висаджуєте людей. Знаєте, да, що время? Пункт пропуску Чонгару не працює. Російські прикордонники перестали пропускати українських водіїв до Криму дорогою, яка веде через Чонгар та Джанкой. За одною з версій, в окупантів вийшла з ладу електронна система бази даних. Була отримана інформація від громадян, які прямували к нам на в'їзд, що на пункті пропуску Джанкой вийшов з ладу основний сервер митної служби Російської Федерації. З цього часу пропуск на тимчасово окуповану територію громадян припинився. Наші службовці відреагували на випередження. Прикордонники, що на під'їздах до Криму, перенаправляють водіїв іншою дорогою. Для цього навіть виставили додаткові пости. Прикордонники встановили свій пост за 20 кілометрів від кордону із Кримом, бо саме тут є дорога, яка веде до іншого проїзду на півострів, а точніше до пункту пропуску Каланчак. Тож тепер водіям доводиться обирати інший маршрут, а це втрата дорогоцінного часу, пального та нервів. Просто далі їхати. І все більше бензину, більше часу. Є люди, звісно, виражаються плохо, тому що неудобство. Тут 25 кілометрів, там куча кілометрів треба об'їжджати, з дітьми всі. Жара, ви бачите, на вулиці. Без проблем проїхати до окупованого півострова через Чонгар можна лише тим, у кого кримська прописка. Не чиниться жодних перепон також водіям, які перевозять стратегічно важливі для Криму продукти харчування. Усім іншим поки що зась. На даний час інформації щодо відновлення пропуску не отримано. Якщо до Криму не можна, то із півострова на материкову Україну скільки і коли завгодно. Як проїжджали границю? Нормально? В принципі, нормально. Скільки по времени? Немного? Там минут 20, мабуть. Десь так, недовго. Я скажу относительно швидко, що там, що тут, що у нас на границі. Питань таких серйозних немає. Поки що прикордонникам вдається пояснювати туристам про проблеми, які аж ніяк не пов'язані саме із їхньою службою. Проте як буде завтра, не знають. Бо великий наплив відпочивальників, які прямують хоч і до окупованого, проте все ж таки свого Криму, очікується саме перед вихідними.